Рятувальники продовжують профілактичні заходи щодо запобігання надзвичайних ситуацій. Села Грабарівка, Давидівка та Нові Мартинові Чепирятинського району опинилися у полі зору пожежних інспекторів та поліції. 31 травня було проведено відпрацювання Грабарівської сільської ради спільно з Пирятинською поліцією та працівниками ДСНС щодо попередження виникнення пожеж та загибелі на них людей у сільській місцевості та безпеки життєдіяльності у Пирятинському районі. Комісією було проведено обхід житлових будинків, де проживають багатодітні сім'ї, одинокі, люди похилого віку та категорії населення, які є у групі ризику. Що стосується даного відпрацювання, ми проводимо інформаційні бесіди, спілкуємося з мешканцями. Особливо приділяється увага престарілим, одиноким, неблагополучним сім'ям, які опинилися в складних ситуаціях, тому що, як показує практика, пожежі, надзвичайні ситуації і події трапляються саме в даних помешканнях. Працівниками поліції було проведено бесіди щодо безпеки життєдіяльності та вручено пам'ятки на тему, як не стати жертвою вуличної злочинності. По завершенню відпрацювання комісія завітала до Грабарівського, Новомартинове та Давидівського дошкільних навчальних закладів. З дошкільнятами було проведено бесіди на тему «Небезпека дитячих пустощів з вогнем». Шляху назад ми завітали у дитячий садочок на Мартиновичах, поспілкувалися з дітьми, попитали у них, чи знають вони, куди дзвонити за номером 101-102. В принципі, розповіли їм, як не можна бавитися сірниками і напрошувати взагалі правила пожежної безпеки. В принципі, дане відпрацювання пройшло вдачно. Я думаю, такі відпрацювання повинні проводитися найчастіше, тому що, як кажуть, проінформований, значить, збережений. На сам кінець дітей запросили на екскурсію до Пирятинської пожежної частини.